Водопровід, що на бульварі Данила Галицького, вже кілька років потребував оновлення. І хоча аварій в основному вдавалось уникнути, то застрахувати від них вже у найближчому майбутньому не міг ніхто, кажуть у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Усі труби були дуже старі. Там вже термін найновішої труби було стальної більше 20 років. Термін експлуатації якої 25 років, вже було 30. Тобто будь-коли вже мали бути старі труби. У комунальному підприємстві стверджують, заміна водопроводу і усі роботи, які провели, значно підвищать надійність водопостачання прилеглих будинків. Якщо конструюється площа, значить, щоб потім ми не міняли цей водопровод, не ремонтували, і ми поміняли деякі ділянки водопроводу в цьому місці. Це ділянка діаметром 270 мм, труба поліетиленова більше 200 метрів, 200 – 190 метрів, 160 – 100 метрів, діаметром 400 – десь метрів 50. Разом з заміною водопроводу ми міняли запільну арматуру на якісно невітчизняне виробництво. Вона ж нема такої арматури. Роботи із заміни водопроводу тривали більше місяця. Могли впоратись набагато швидше, якби не дощі, каже головний інженер Тернопільводоканалу. Зараз на бульварі будівельники облаштовують новий фонтан. Побачать його тернополяни та гості Тернополя на День міста. До 28 серпня реконструкцію бульвару Данила Галицького планують завершити.